почала діяти перша міська полиця із буккросингом. Це обмін книжками між городянами. Всі охочі можуть прийти і покласти на полицю свої улюблені видання. Натомість можна взяти почитати будь-яку книжку, що міститься у вуличній бібліотеці. Таким чином книжки мандрують від одного читача до іншого. Ідейним натхненником появи полиці буккросинга у скверику перед Миколаївським національним університетом імені Василя Сухомлинського стала Ганна Шаловінська, яка поділилася книгами із особистої бібліотеки. Серед перших видань, котрі поставили на полицю буккросингу, є дитячі книжки, твори українських класиків, місцевих миколаївських письменників, у тому числі видання про кораблебудівну галузь області. Є тут художня і документальна література, романи і фантастика, кілька підручників і навіть сучасна філософія. Полицю з книгами ніхто охороняти не буде. Все побудовано на повній довірі до городян. Существує така статистика, я як соціолог статистик вам скажу, що навіть якщо 20 книг заберуть і не вернуть, і хоча б 10 будуть нових, які принесуть інші люди, це буде дуже-дуже хороший результат.